І Служба безпеки України відреагувала на внесення застави в розмірі 33 мільйони гривень за колишнього митрополита Павла Лебідя. В СБУ повідомили, що звільнення з-під варти екс-намісника Києво-Печерської лаври не означає його звільнення від кримінальної відповідальності. А нині Павло Лебідь зобов'язаний носити електронний браслет, без відома не залишати село Вороньків Бориспільського району, де він мешкає, і з'являтись до слідчих за першою вимогою. Нині розслідування в кримінальному провадженні стосовно Павла Лебедя завершено, а його адвокати ознайомлюються з матеріалами справи. Після цього обвинувальний акт буде скеровано до суду, зазначили в СБУ. Нагадаю, що 7 серпня екс-митрополита випустили з СІЗО під заставу у 900 тисяч доларів. Його адвокат повідомив, що гроші зібрали близько тисячі парафіян.